п'ятниця, фільм «Парк» у кінотеатрі «Просто небо», гарний настрій гарантовано. З другого дня літа у Хмельницькому поновляться кінопереглядів «Просто небо». На 20:30 хмельничан запрошують до Дендропарку на перегляд комедії «Якщо свекруха – монстр». Ми взяли собі за традицію досліджувати такі внутрішні сімейні стосунки і якщо внутрішні якісь конфлікти є, подивитися на ту тему фільм і обговорити. І саме так вийшло, що ми дійшли до теми «Свекруха-невістка» взаємодії. І здалося дуже лаконічно продовжити, тому що шкода втратити такий гарний початок. Кожен фільм після перегляду обговорюється не просто розвага, а таке собі самонавчання і психотерапія. Тому алкоголь брати із собою заборонено. Цьогоріч проблематику кінопоказів планують розширювати, виходитимуть за межі суто сімейних стосунків. Наступним стане фільм «Час». Будемо говорити про вартість часу. Це також стосується сім'ї, але стосується будь-якої сфери нашого життя. Тому що іноді нам здається, що все вимірюється в грошах, що все має свою ціну, ціну матеріальну в грошах. Насправді все має свою ціну, але ця ціна – це час, який ми витрачаємо. Крім того, планують продовжити й іншу традицію – показуватимуть фільми іноземними мовами. Ми з мовною школою «Ола» узгоджуємо дати, вибираємо фільми, щоб ми вже були готові до показу. Ну, найближчим часом очікуєте вже інформації детальнішої. До речі, дізнаватися про майбутні кінопокази можна на сторінці соціальної ініціативи «Хтось не зробить Хмельницький». Там же незабаром планують запустити і відбір фільмів користувачами. Наталка Бахамент, Антон Чапалда. Новини телеканал «Ексклюзив».